Семеро постраждалих, серед них одномісячне немовля та 17-річний хлопець. Ранком у Дніпрі пролунали вибухи. Ворог вдарив по місту двома ракетами. Оборонці неба їх збили, але уламки потрощили багатоповерхівки, приватні будинки, лікарню та навчальний заклад. На місці зараз працює наша кореспондентка Катерина Нічик. Вона на прямому зв'язку. Катю. Вітаю, Олено. Ми працюємо у приватному секторі, над яким цього ранку збили дві ворожі ракети. Уламки тут досі валяються просто під ногами. Ось такий я знайшла поруч із місцем, біля якого ми зараз стоїмо. І скажу, що тут сьогодні поранено щонайменше семеро людей, серед яких 17-річний хлопець. І ось що каже його мати. Летить свист ракети. Як воно просвистіло і бахнуло, чоловік швидко схватив молодшу дитину, старша бігом на кухню, молодшого швидко на кухню. І другий вибух, чоловіку порізало трохи спину, а так старшій дитині зараз роблять операцію. Місцеві ж потроху оговтуються від пережитого, власноруч прибирають уламки скла та дахів. Вікна, дах, двері вибито. Дах, там в мене є літня кухня і нема. Загалом вибухова хвиля потрощила щонайменше 31 приватний будинок. Понівечені також лікарня, поліклініка та школа. На місцях працюють комунальники, оперативно усувають всі наслідки та намагаються закрити усі вибиті вікна. Ми працюємо на місці, далі будемо працювати, лишаємося і більше розкажемо вже у наступних випусках. Олено. Це була наша Катерина Нічик, яка зараз працює на місці вибухів у Дніпрі. Більше інформації від нашої знімальної групи чекаємо вже в наступних випусках новин.